Подаруй мені надію. Під такою назвою у столиці пройшов благодійний вечір, який мав привернути увагу до Шалигінського спеціального інтернату, що у Сумській області. Кошти збирали, аби купити спортивне спорядження, обладнання для грального майданчика та інструменти для майстерень. Як у нас із благочинністю, бачив Олександр Артюх. Вина, закуски, розкіш і шик. Така гламурна тусовка зібралася з благородною метою – допомогти дітям Шалигінської допоміжної школи-інтернат, де навчаються діти з обмеженими можливостями. Кожен бажаючий міг придбати роботи юних талантів, що їх виставили на аукціон. Коли ми дістали ці роботи, нам їх пересилали з Сум, і ми дістали, і вони нас настільки поразили, що ми сказали, що, по-моєму, це ми з ограниченими можливостями, тому що ми б ніколи в житті такого не зробили. Я думаю, люди відзвуться на ці лоти. Незважаючи на юний вік, бажання дітей досить зрілі. Гроші від продажу своїх робіт дітлахи збираються витратити зовсім не на цукерки. Поїхали і спросили у дітей, що ви все-таки хочете? Може бути, це їда, сладості якісь, може бути, одежда, щось ще. Діти, на велике удивлення, попросили книги і попросили санки, лижи, футбольні м'ячі, ролики. Спочатку присутні на аукціоні гості дещо соромилися, але потім все пішло пречудово. 500 гривень продано. 500 гривень – 3 продано. 1000 гривень – 3 продано. Я думаю, що хоча б кожен день треба робити якісь маленькі справи. Допомога – це не обов'язково матеріальне щось. Доброе слово – это тоже кому-то может помочь. Какой-то трудный момент больше, чем просто деньги. Добрих слів про творчість малят було цього вечора вдосталь. Та головне – це здійснення мрій 140 дітей Шалигінського інтернату до Дня Святого Миколая. Олександр Артюх, Ігор Ліпинський. Інформаційна програма «Событія».